from England, Luke Luke Morton.
At left side of me in blue corner, from Ukraine, he's 22 years old. His height 190, his weight 118. His professional record is perfect. 5 bots, 5 wins. From WFC promotion, the Polar Bear, Sergey Spivak! Your referee, Vladimir Shimarov. Shake your hands, пожали руки. Listen to my words. Сергій Співак, 108 кілограмів, вага, 1,90 м зріст, 5 перемог серед професіоналів, ну і 2 перемоги, 3 поразки у суперника з Британії Люка Мортона, 109 кілограмів, 1,88 м, не знаю, чи 109, можливо, помилкові якісь дані у мене, тому що виглядає він важчим всіх на цьому турнірі. Втім, вийшов в клітку доволі вдало і в шестикутнику тут зараз активно починає рухатися, хоча пропустив голову. В голову пропустив небезпечну серію від Співака. І на зустріч боковий. Ну що ж, стійкість проявляє британець. Низько тримаючи руки. Лоу-кік. Ну, ловить його на Співак на лоу-кіку. На зустріч одразу ж викидає двійку або трійку. Ну і що буде зараз? Цікаво. Мені здається, що все закінчиться швидко, саме так. Шкода Мортона, але вітаємо українця з перемогою. Він був кращим. Мортон хоч і жвавий, але трошечки зайвої ваги скинути не завадило б. Ladies and gentlemen, the winner of this bout by knockout on 42nd round 1, Sergey the Polar Bear Spivak! Ladies and gentlemen, welcome to the main event of this evening.